Я намагався застосовувати різні параметри відповідно до поточного стану культури, але жоден із них не виправдав моїх очікувань. Потім я звернувся до фахівця зі збирання врожаю свого дилера, який дистанційно підключився до дисплея моєї машини за допомогою інструмента дистанційного доступу. Я пояснив йому умови обмолоту і розповів, які зміни вже намагався застосувати. Поки я продовжував збирання врожаю, ми разом проаналізували поточні параметри. Згідно з його порадою, я відрегулював зазор молотарки. Разом ми побачили результат. Робочі характеристики машини та якість обмолоту відразу покращились. Мені дуже подобається, як швидко і ефективно я можу отримати професійну допомогу через дистанційний доступ до дисплея.